Очі для наших захисників і захисниць. Чергову партію дронів для бойових підрозділів передав начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Таборець. Збір коштів на 20 штук оголосили до Дня захисників і захисниць України. Урешті навіть перевиконали план. 20 із 28 дронів уже там, де потрібно, повідомив Ігор Таборець. Слава Богу, ми на Черкащині тут вміємо своєчасно згуртуватися і нанести, як кажуть, правильний удар в правильному напрямку. Це дуже важлива історія в стратегії, коли ми зосереджуємося і, блін, чітко наносимо. Так і вийшло тут, у нас вийшло зібрати 28 такого рівня апаратів. 14 з них вже виконують місії у різних підрозділах бойових. І сьогодні маємо змогу таку маленьку чергову порцію надати.